Привіт усім, любі глядачі Twitch та YouTube каналів порталу PlayUA. З вами я, Владислав Попідоха, і сьогодні ми будемо дивитися разом Xbox Game Showcase Extended. У неділю прийшла основна презентація цьогорічної Xbox and Bethesda Game Showcase, де ми побачили багато всього крутого, зокрема 15 хвилин ігроладу Starfield, нове доповнення до Forza Horizon, анонс нового сезону Sea of Thieves, додання моделюк з Halo Infinite, Microsoft Flight Simulator та всяке таке інше. І сьогодні нам покажуть трошки більше. Ходять чутки, що нам покажуть, можливо, якийсь шматочок Сталкера або що. Але поки що ми не знаємо і будемо дивитися, що ж нам будуть показувати. Я дуже сподіваюся, що ми не скотимося в двогодинний перегляд щоденників розробки по тих чи інших проектах, тому що це не найвеселіший формат, щоб його дивитися так от нахрапом на довгу перспективу. Привіт усім, кажіть, якщо щось не так зі звуком, а я поки переключаюсь. І тут старт якраз. Зразу трейлери. Єй! Hey, we are a small snippet of Squanch Games, and we are here to tell you how excited we are to be a part of the Microsoft Games Show Extended. Game Showcase Extended. You know, Game Showcase Extended. What's the need for the extended? Why add that extra word? It's like, is there one that's not extended? And that's why? We're getting nods. There is a not extended one. Okay. And that one's just called without the extended. So that's just called there's the normal one. I know what this is. Yeah. Well, hey, look, we're happy to be a part of it nonetheless. Ну, ці веселі троє хлопці просто порадувалися, що вони частинка цього прекрасного Xbox Game Showcase Extended. Справді складна назва, могли трошки пропрацювати з цим і викинути пару зайвих слів. Але тим не менш. Зараз будемо дивитися, що нам, власне, покажуть. Це були творці Squanch Games, наскільки я зрозумів, з футболки, і вони щось презентували останніми днями, на релізі було стільки, що я всього просто не втримую в голові, вибачте за це. Нам показують нарізку того, що вже було, як я розумію. І так, нагадую ще раз, що шоу це, як і попередньо, зосередиться на наступних 12 місяцях Xbox, тобто не будуть показувати якихось релізів на довгу перспективу, чи домовленості на довгу перспективу, які з'являться колись, коли ми про це вже 100% забудемо успішно, а тільки ті штуки, які надійно вийдуть наступний рік. Ну, надійно, це там з рахуванням, може там до 10% відкладуть, всяке буває, зараз ковід в Україні, війна, російське вторгнення, це все впливає на світ і, звісно ж, на ігрову індустрію також. Squanch Games, я вже прогуглив, це чуваки, які роблять гру з балакучими пуккалками, де Джастін Ройланд, один з творців Ріка Морті, режисер. І це його студія. Можливо, це і він був на кадрі, просто я не знаю, як він виглядає насправді. Привіт усім, хто доєднується, займайте зручно свої місця, варіть чай, якщо ще не встигли, хто там каву, можливо, о 8 годині. І приєднуйтеся. And we have the honor of diving deeper into some of the most exciting and talked about announcements, as well as gameplay from the Xbox and Bethesda Game Showcase just 2 days вони ago. розказують, що вони двоє ведучих сьогоднішнього вечора будуть розказувати про нові релізи і показувати геймплей, звісно ж. І все це вийде наступні 12 місяців. І сьогодні буде Піт Хайнс, який розкаже нам, це один з виступів Bethesda. Dive into Naraka Blade Point with our partners at NetEase Games, and so much more. But first, we begin with a special look at how our fans got to celebrate the Xbox and Bethesda Games Showcase with a message from our very own Phil Spencer. І зразу великий філ в кадрі. Краса.
love coming to events like this. You can just feel the energy, people loving to come together as a community, their love of video games, the Xbox fans. Just a really special time for everybody, myself included. Gaming has this unique ability to bring people together, whether it's saving the world from the aliens or winning a football game. It's so great. I love hearing from people. What did you like in the show? Those conversations with people that are here about areas that they like and areas they wish we would do more, I think that's something that drives us. You saw it in the show today. People said, we want to see more gameplay. And so we said, okay, great. You're going to see a ton of gameplay. Yeah, you know, I think this is our biggest lineup ever in terms of just diversity of different kinds of games from different kinds of teams, different genres. Не говорять про те, що зараз чудесний час, коли в ігровій індустрії є найбільше різноманіття жанрів, ігор, людей, які беруть участь в їхній розробці, та, звісно ж, аудиторії, яка це все грає, тому що грають від малого до великого, незалежно від статі, професії, кольору шкіри, нації, будь-що. And he's got this really great idea for a game. And I want to be clear, because I know we say like experience and stuff. He's building a video game, but he has this real unique things that he wants to do in the game. And we said, okay, let's go do something together. В кадрі зараз показують новий Pride контролер Xbox, і у Філа футболочка з ним. Якщо хто не пам'ятає, зараз Pride Month, і в Xbox вийшов новий спеціальний дизайн контролера під це. Доволі привабливий, мені здається. Так, ексклюзивний запуск на консолі. Чекайте, Coffee це хіба не чуваки, які роблять God Simulator? Сталкера очікуємо, ймовірно, буде. Ага, Coffee видають Вальгайм, тому не дивно. Нагадайте мені, Вальгайм так і не вийшов з раннього доступу, так? Зачасно. Ймовірно, це його реліз-трейлер. Або чергове велике оновлення. Вибачте, я б знав краще, але це все для шанованих користувачів ПК, я не встиг. Ага, в ПК Game Pass цієї осені Вальгайм і на Xbox вийде. Прямо приємно. По часових рамках не було інформації, ймовірно, буде так, як в неділю, 1,5 годинки, і заокругляємося. Bethesda opened the showcase with a Але це dramatic тільки моє gameplay припущення. demo for Redfall and closed it with Todd Howard showing us how deep the rabbit hole goes on Starfield. And we also got a sneak peek at Тут всього upcoming потрошки, expansions нам for щойно Elder Scrolls показали Online, Вальгайм, Fallout який не 76. був на минулій презентації. Повідомили, що він цієї осені вийде на Xbox та... Ой, цієї ж осені. Зараз 2000... А, ні, наступної осені він вийде на Xbox та зразу в Game Pass. Вибачте, в мене трохи збився в внутрішній годині. От і Піт Гайнс. Continued to sort of examine how we think about games and making sure that they are going to meet our players' expectations. Obviously, the last 2 years have really challenged us from a development standpoint. How we work Зараз нам now показують кадри з largely Redfall, remotely, Starfield, з while a Fallout lot of our 76, folks щось are там not було back in the шматочок. office, and you know that has an impact. I also think we've been Піт thinking Хайнс тим about things часом like говорить release про dates and труднощі, when do які we give those зустріла out, and ігрова how індустрія do в we make останні sure we роки, give one зокрема, out that, проблему того, that що we важко actually зібрати hit людей в and don't офісі have to для change роботи, later. це So, важливо для творчої it's not роботи. something we undertake lightly, but at the end of the day, I think what our fans expect, what Xbox fans, what Bethesda fans expect is a high Це quality попливало game, на терміни and we want to do очікування, everything я we can to give our teams the time to fully realize the games that we want. Yeah, and I think І that's what it's all Bethesda about, старається right? Like delivering an amazing не experience for the забирати players out час there. команд So, і навпаки speaking of дати їм games, we're достатньо just gonna часу, щоб jump вони into it. We're зробили gonna start with how the найкраще, що showcase started можуть. with Sounds good. Redfall. Now, before we even get into the game, Arcane's making the game, and I want you to talk a little bit about the pedigree of Arcane, just in case people don't know. Sure. These folks over there, they're doing their thing. Arcane Studios is known for really amazing, immersive sims. They do any number of things. Поки If розпитують you про play games of Redfall theirs, та Dishonored, Arcane Dishonored Studios, 2, їхню Prey, роботу над ним, there's a lot of common Піт Хайнс threads поки you'll find in заходить them. They здалеку, create розказує, really які класні amazing, мерсі всі ми believable робить в worlds. Arcane, I за think які ми that's a її big part знаємо. of their game
is when you're in Dunwall or you're up on a space station in Prey, that it feels believable. There's a reason why things are the way they are. They're also a big believers in systems-based as opposed to scripted. So they really embrace player freedom and sort of giving players the tools to decide you figure out how you want to complete this mission or get through this area. We're not going to tell you how, we're just going to give you tools and then give you the freedom to go and do. But, you know, there's great characters and interesting story. They bring a lot of different elements and then really let the player create the experience they want. And that's what it's all about. Gamers have taken many games and made it their own. And I think the fact that Arcane is making the game with that in mind is super important. Now, how similar or dissimilar would you say this game, Redfall, is from the other Arcane? I mean, look, on the surface, it's a first-person shooter that you can play solo or with, you know, up to 4 players, and so immediately you might say, well, it's not a single-player game, so it must be wildly different. And don't get me wrong, there's absolutely ways in which it is different, but I think when folks play the game, and even when they see more of the game, I think they'll start to see all of those things about an Arcane game that they love and appreciate, you know, why it's won multiple Тайн стверджує, що хочеться шутер від першої особи, який можна грати самому або в кількох. Чим довше гравці будуть занурюватися в нього, тим більше вони впізнаватимуть в Redfall саме гру Arcane, якісь впізнавані елементи, маленькі штришки, які показують, що це саме ці творці. You can absolutely do that in Redfall, but you can also do things that you haven't been able to do in an Arcane game, like experience it with friends and find out sort of how the whole can become greater than the sum of the parts, like playing it off of each character's abilities. You saw some of that in the demo. So, you know, I think the more that people appreciate that, you almost are going to want to try and play Redfall a couple of different ways. You might want to play it by yourself a little bit, play it with others, and it's a game that allows you to do either or both of those things, however you see fit. I'm glad you talked about playing with friends because I'm taking applications for friends to help me get through Redfall. Can I put my name on that list? I'm down to a little. It'd be an honor. Pete, keep me on that list. All right, we need to go explore Redfall together. I'm excited. I can't wait for that. And so let's talk a little bit more about the game. Now, you know, between the trailer that we saw last year at the reveal, as well as this one that we just saw, I feel like Redfall reminded players of other co-op shooters, like Left 4 Dead, for example. What makes Redfall unique? Питають, що робить Redfall унікальним на фоні інших кооперативних шутерів, як Left 4 Dead чи Back 4 Blood. Or Back 4 Blood or any of these things and go, oh, I see multiple characters facing a bunch of enemies and like, so it's the same game. But I think that would be doing a disservice, that it's all of the things that take place in between the combat as well as the combat itself, sort of combining different skills and abilities in the way that you do, you know, Layla dropping down an elevator using her powers that Jacob can use to get up top on a roof and provide cover. You know, you have different characters who play roles really well, how you choose to use між цими всіма іграми більше відмінностей, ніж людям здається. Це не просто 4 людини проти групи ворогів, які треба розстрілювати. Комбінації скілів, підходів до організації цього всього, періодів спокійних, того, як вони працюють на гравця, воно все грає і в Arcane, міський Redfall теж відчуватиметься унікальним з рахунок всіх цих елементів, які в ньому зроблені. Extra special element that makes their game so compelling. Yeah, compelling and fresh. So I'm excited Звісно, for ця Redfall. дрібка аркейновості, яка зробить цю гру особливою. So I'm going to hold you to that. Absolutely. You got the proof. All right. Can't wait. Awesome. So let's talk about Elder Scrolls Online. Now, I want to talk about the team philosophy because I hear that the team is actually banned from saying things like, now is the perfect time to play. My least favorite saying is there's never been a better time to play a game. Like, we all say that. Yes, games always get better. стверджує, що зараз найкращий можливий час, щоб грати в TES онлайн, тому не зволікайте, занурюйтеся в цей прекрасний світ. Refresh the experience for players, provide new experiences, like going to High Isle, a place they've never been in an Elder Scrolls game. It does a lot of things like story and intrigue. Зокрема, нещодавно вийшло розширення High Isle, яке відправило на раніше незвідані землі в світі Тамріелю. Олег уже стрімав кілька разів це Ядон, я думаю, що вже на нього подивилися, тому рішення прийняти простіше. They're so welcoming, they're so helpful. You know, if you need a little bit of help, if you need a lot of help, they're there for you to help explain, to, you know, to make sure you have a fun experience. And honestly, like, that is such a huge part for an online game of creating an environment where anybody, no matter whether you just started playing or you've been playing for 8 years, can have a good experience no matter how you decide to engage with it. I love that you mentioned that. Community is as you mentioned, is such a huge part of any online game. And so for players who may not have played Elder Scrolls, who are, like you said, looking to jump in, to know that they have that community backing them, that's going to help them guide them in their journey is super exciting. So, but I want to talk about Fallout.
a little bit. Okay. Huge milestone recently, 25 years of Fallout. It can rent a car even now. At this point, right? We're talking about it. All right, so this has to mean something super special to the team. Absolutely, and look, we are as aware of anybody. Like this franchise did not start with Bethesda. It's one that we took on along the way, and our intent is not just to pay homage to like Bethesda Fallout. Like, no, we mean all Fallout, because what this series has done, what it meant to us as players. Зараз він розказує про серію Fallout і те, що воно означає для Bethesda. Я думаю, вже буквально днями у нас вийде публікація на тему нещодавно спливших подій про розробці Fallout 76 та всього гівна в буквальному сенсі, яке втворилося в студії в той період і в команді, яка створила Fallout 76, і яке привело їх до того стану, в якому гра була на старті. До речі, хто досі грає в Fallout 76? Наскільки гра покращилася з моменту релізу? Наскільки зараз вона варта уваги? Наскільки класно зараз саме на неї заскочити? Хто може сказати? The incredible amount of effort and dedication from all of our teams across Bethesda to say, like, we believe in this thing and we want to give the fans more of what they want and the kind of Хайн знову experiences that пояснює, they що want. для Bethesda дуже важливо, щоб кожна з команд ствердно відповіла на питання, що на твердження, що ми віримо в цю річ, ми готові її деліверити, ми знаємо, що вона буде класною і готові показати гравцям. Це те, що їх веде вперед. You know, that 76 community, again, not just in the game, but what they do for each other, to support other folks in the community, І what they've стверджує, done to raise що funds for саме ком'юніті Fallout 76 просто прекрасне, воно дуже підтримує одне одного, дуже допомагає новачкам і робить досвід користування грою, знайомство з нею просто чудово. Before you make me cry, we're going to move on to Starfield, all right? Okay. All right, so let's talk about it. Starfield ended the show. I got to say, watching the trailer, breathtaking. It's one of those things from the different locations and just seeing the difference between that moon versus the populated city, just amazing. The dog fighting, just everything was so awesome. The team really outdid themselves. It's one of those things about a Bethesda Games Studios game that I always love, and it's been the case, honestly, since, you know, I worked on Morrowind and Oblivion and all those games that, you know, we talked about. And for every single one, you cannot pin people down to, oh, it's about this. Привіт, Рейтінсон. Ти не дуже багато пропустив, тому можеш спокійно розміщуватися і дивитися з нами в актуальному хронометражі. You go figure out what kind of game you want to play and what kind of experience you want to have, because that's what this game is about. It's not us prescribing and saying you have Також to do Піт these пояснює, що things. Starfield це саме про пошук якогось способу, який тобі найцікавіше буде грати в цю гру. Гра дає дуже багато можливостей для того, щоб знайти, чим займатися, як займатися, де займатися, і це все дуже легко поєднати в якусь ідеальну для себе формулу, щоб знайти своє. Так, в інтернеті вже блукають там сумніви, що в Bethesda вийшло зробити так, щоб в світі, де є 1000 планет, кожна планета була реально цікавою і захопливою за своїм наповненням. І так, в цьому є, звісно ж, сумніви, але подивимося на релізі, а поки особисто я вірю в цих хлопців, вони знають, що роблять. What does Bethesda define an epic RPG as? I think, again, it's sort of leaning into, look, there's a lot of folks who take a lot of different approaches on what does an open world mean. And Bethesda Game Studios always pushes themselves to the most freedom and least limitations, right? Where the items in the world are all real things. You walk into a store and there's a bunch of weapons or whatever. Like, that's not just art on a countertop. Like, you could pick those up. You could steal them and run out of them. Bethesda позиціонує Starfield саме як epic RPG, тому що масштаби цієї гри настільки зросли, що просто в голові не поміщається, і тому вони пояснюють, що вони намагаються вмістити в це твердження те, що це ролівка, в якій ти можеш бути будь-ким і будь-чим і робити будь-що, і тобі все одно буде круто. Привіт, Феблет. Не особливо щось пропустив, крім того, що в 2023 році восени Valheim вийде на Xbox та відразу в Game Pass. And that's okay. Or you could just play the main story and be like, I want a kind of experience that I'm guided through so that I kind of get to see stuff, and I might stop here and there. Oh, there's a cool side quest that I got, but
you know, I want something that sort of leads me through because I'm a little, you know, it can be a little daunting to say you can go do whatever I want. Like, ooh, I don't know what I should do. So some folks want a little bit of a guided path or to understand where the fun is, and no approach is wrong. Like for me, that's Epic because it says we aren't putting any limits on what you can or can't do. We're going to set you loose and just sit back and watch the beauty that you create with your own stories and the way that you solve problems or choose to spend your time in this world we've created. I love that. And you know, what you said about, you know, those moments that maybe you experience that I don't, like those are some of the best moments if I think back to playing RPGs when I'm discussing with my friends. Oh, did you see that? No, I didn't see that. Where did you see it? And having them go out and find it. So I think that's going to be one of those things. We talk about that a lot, that sort of water cooler moment. Exactly. Of like you come in the next day and you talk to everybody about what you did and you were like, wait, I did that quest, but I did this completely different thing. And you sort of start to appreciate all of the choices that you could have made. You didn't even realize were an option. Like, oh, I didn't Я even йду think перевіряти, about чому doing that. весни, Like, oh, yeah, тому I що just я ran міг in and переплутати в stole his голові ship and shot all весну of his і crew members осінь, and took off. і Like, це you могла can do стати that? Like, oh, моєю yeah, you can do фатальною anything. Like помилкою. that, I think that is a special part of a Bethesda Game Studios game, and when we say epic RPG, we mean Привіт, all of привіт the всім, хто stories, all of them. доєднується. All right, you just gave me some ideas for stealing people's ships. So I appreciate that. That's going to be top on the list to do in Starfield. Now, Зокрема, we saw quite a обговорюють, bit до of речі, зараз combat те, and що в action in the Starfield game. ви зможете That seems to збудувати also be, власний in addition to exploring космічний everything, корабль з that seems якихось to be another шматків, huge focus і його of the game. кастомізувати Absolutely. I mean, під you себе, know, і look, це прямо if you look бомбезна at a game фіча, like тому що ви будете на Skyrim, цьому which, літати, like, ви будете на everybody's цьому played Skyrim at this подорожувати між point. планетами, між It can have, галактиками you know, і combat is a пізними big з тими part of that. дослідницькими базами, но Unless you decide власний not. Like, if you're корабель one of those folks that з says, власним actually, I'm gonna do дизайном the і alchemy залежними thing, від and I цього just go off функціями, and це pick така flowers and цукерка. make potions and like live another life in another world this way, then combat isn't part of it. But look, we know in an epic RPG, there's always bad people, they, you know, shooting at you. Sometimes you got to return fire, and there's a lot of fun to be Так і had так, there. Вальгейм So, вийде you know, в providing a lot геймпасі of на different Xbox skills that sort of навесні, determine how а good не you are in восени. combat, Навесні. combined with all the different 2023 weapons року. in the game, and then you layer in ship combat and all of these other things, it starts to sort of Що paint the важливо, picture чого я не just помітив, how і версія для broad or how Xbox deep та the для rabbit ПК hole матимуть goes. It's going повний to be so кросплей. impressive. And you touched on it a little bit, and I want to talk about it because this was one watching the video, the demo. О, я what думаю, I в saw, and Starfield it really будуть caught всі my eyes можливі around the ship. моди It's not світу на just getting in будь-що. the ship and that's your ship. There's so much behind Звісно ж, it. правило Can you 3.4 talk about ніхто it a не little bit? скасував. Yeah, like every ship is customizable to the nth degree, and not just like cosmetically. I want my ship to look like this or look like that, though obviously that's totally a thing that you could do if all you care about is cosmetics. But it goes much deeper than that in terms of like what kind of shields you have, what kind of weapons you Красно, have. Like, пояснюю, what що, kind of звісно ship ж, ви зможете are you building, what do you перефарбувати want it to корабль і be зробити good його at, what на вигляд trade-offs are таким, you як ви willing to make or захочете, not. він буде And then the other виглядати part of it is, of саме course, так, well, щоб you can't just, відображати like, вас, it's a але spaceship. Those aren't це не тільки про cheap. So you have to візуальну figure out, like, складову, how це am і I про going to те, do this? Where як do I він get the працюватиме, які resources щити в to ньому build this будуть, stuff? яке What kind of, озброєння, you наскільки know, він skills буде do I need to маневровий, як level швидко up він to improve рухатиметься different тощо. parts of my ship beyond, you know, what I could do without those skills. So there's a lot of, again, choices in terms of you get to decide that, how much you want to put into that or not. Do you just want to give somebody money for the parts that you want? Do you want to build it? All of those things are sort of part of the fun of deciding how much you Та, want to interact with схоже, this що and буде how you сонячна want to система, не знаю, чи дадуть Absolutely. сісти на I землю, mean, на підозрюю just буде as you така mentioned, the можливість і scope, купа the level of прив'язаних під player це agency, жартів. something that I feel like is going to just make Starfield such a special experience. So between Redfall, ESO, Fallout 76, and Starfield, you all are just Хоча, якщо то, скільки їм треба буде роботи, щоб відтворити землю, я думаю, їм можливо просто підірвуть ті піси і Now, все. coming up, we'll hear from our friends around the world, including Squanch Games, Obsidian Entertainment, Playground Games, and of course, Xbox fans like you. But first, let's hear from the creators of one of the world's most popular Battle Royale games. Зараз будемо спілкуватися з якимись прекрасними творцями Battle Royale на Rack Blade Point. Як я пригадую, це ультра популярний Battle Royale в 大家好， східному 我是 стилі, 永劫无间制作人关磊。 який We до are glad цього to не share виходив назад. Naraka Blade Point, a unique online multiplayer action game with players all around the globe. As a NetEase studio, 24 Entertainment is joining hands with Microsoft to bring Naraka Blade Point to consoles for the first time. You could play the game on Xbox Series X and S. Так, розробник пояснює, що ми зможемо пограти на Rack Blade Point уже наступного тижня на Xbox спокійно. А також ті, хто мають Game Pass, можуть прямо зразу в нього залетіти і гратися в Series 2.
Бачу, що на стрімі нас вже 101 людина. Дякуємо, що дивитесь нас. Нагадую, що треба ставити лайки, підписуватися на соціалках, читати наші матеріали. Також важливо. Лишайте, будь ласка, фідбек. І якщо ви хочете підтримати нашу діяльність, щоб нашого контенту виходило більше, або хоча б в тій ж кількості, що зараз, це складно і це часозатратно, тому нам потрібні на це кошти. Будь ласка, ставайте нашими спонсорами на Ютубі, там є кнопочка спонсорства. Ви можете вибрати будь-який тір, який вам буде зручним, рівень. І навіть найменшому регулярному донату ми будемо дуже вдячні. Це допомагатиме нам оплачувати нашу технічну сторону та платити за працю наших новинарів. Дякую вам. І зразу мінус 10 людей. Ха! Гарно. Це Влад, це не Макс. Вибачте, смурк. Голос можна трошки... Голос трошечки. Я дуже хочу викручувати себе свій мікрофон. Хоча ні, я зроблю от, не так, я зроблю от тут кручу, а отут підкручу трошки. Так краще буде? Так, до речі, чутки про ремастери Гірзів будуть, що вони вийдуть одною спільною колекцією, так само, як виходила колекція Halo, і ви зможете пограти їх, насолодитися на актуальному злізі, з актуальними всіма приколами, одним паком. Це буде приємно. Вони зробили Філа Спенсера в редакторі на Рака Bloodpoint. Просто прекрасно, мені здається. Загалом, типу, не знаю. Для мене ця гра стала не дещо новеньким, тому що я до цього не пригадую батл роялів, які повністю базувалися на ближніх боях. Причому мали до 60 людей в матчі, і відповідно це буде якась велика мапа, на якій вам ще треба себе одне одного знайти, одне одного заколошматити мечами, палкою або якимось списом. І мені цікаво, як це працює. Я б навіть спробував це пограти в геймпасі, просто тому що це буде безкоштовно, чому ні, можливо навіть пострімно. Since its release, Naraka Bladepoint has launched its own faction clash game mode with Omni's Nightmare. Вже я дивлюсь на інтерфейс, це прям мобілка-мобіль. There have been many casual modes to play as well, but our community has eagerly asked for a campaign mode. We're always listening to our player base, and we're happy to announce that the wait is over. Players will see the first chapter of our campaign mode. Form teams of 3 to take on new enemy types and massive bosses. Disarming a boss won't be as easy as disarming another player, though. PvP and campaign mode are two entirely different games. Further campaign chapters are also in the works, so we're eager to hear any feedback you have for us. We are also working on an Xbox One version and hope to see more players join Naraka. І вони працюють ще для версії для консолей нового покоління, не тільки на Xbox Series, а й на Xbox One. And Windows Store on June 23rd. And it's included with Game Pass at launch. Недооцінювати ринок Китаю, по правді, дуже погана помилка, тому що наскільки мобільний ринок більший за ігровий, настільки приблизно ринок Китаю більший за більшість інших ігрових в плані цифр. І що важливо, традиційні консолі та ПК-геймінг там теж росте рік до року, якщо подивитися статистику. Як статистику, це більше такі незалежні дослідження, вона прям нормально так росте, як нутріч. А ще плюс додайте сюди велику, круту кіберспортивну сцену, що теж важливо для онлайнових ігор. Тому я думаю, що Naraka Bladepoint там почувається прям добре. Це, як я пригадую, нова цивілізація, яку нам показували тільки оцим синематиком і не показували власний ігролаб. Цивілізація не пані, що це цивілізація 7, а просто щось схоже на неї. Привіт, Антоне. Привіт. Це щось там Project Ara, або якось так. Та, щось таке. Скажу, взагалі, за ці півгодини щось встигли показати цікавий нове. Так, я зараз трошки підкручу. Пояснили, що Valheim вийде на Xbox навесні одразу в Game Pass. І, по суті, все. Більш нічого нового. Зрозуміло. Всім привіт. Антона гучніше. Ага. Да. Я вже підкрутив. Зараз ти десь на рівні зі мною маєш звучати.
Так, Ара History Untold, бач. Да. Я пригадую, бо в них була красива цей міні-трейлер, я його запам'ятав. Я такі люблю штуки. Так, я бачу, ти трішки раніше, ніж я, звісно, бачиш, де ти на Xbox, так? Я на Ютубі дивлюсь, здається, це офіційний канал Xbox. And I have to say, I'm a really, really big history fan. I love me some history, so I've been looking Ні, forward to таки talking to you навесні, two дякую. about this. Now, we all know this is not your first strategy game, but the vision По behind хронометражу Aura is цієї so конкретної ambitious. презентації не So говорили, tell us тому more ми не about it, можемо and сказати, also for скільки those вона who are new буде. to Якщо Oxide зважити, що Games, тут we'd буде love to багато hear more about інтерв'юшних the частин, studio так as як ми вже говорили з So, Пітом Хайнсом, Oxide зараз ми Games was говоримо з founded кимось з 9.5 years розробників ago in my Ари, basement, то actually, це може затягнутися. from the development leads of Civilization 5. And our goal is to Давайте push strategy подивимося, games я to не the знаю, next чесно, level. чи є тут And what's really great about українські working on a субтитри, new IP їй is that you don't have kind of these А, previous ймовірність є. expectations that a sequel would have. And so the sky really was the Ну, limit. на You guys першому really took the шоукейсі genre to a new були. space. And we really hope that not only will fans of strategy games like this, but people who've never played a strategy game before will find something they love as well. Ні, англійська You're була. actually taken to the next Вибачте. level. I think I saw like a Тобто на drone. Extended Was it Cut like вони 18th century or something не like that? додали, It's та? very, very Ну, схоже на те. fascinating. And I think that like if you're someone who really enjoys history, it's bringing like all the worlds together, all the Так, лише periods of англійська. time together. And that's a grand vision in itself. So how does the vision of Aura impact the player experience within the game? So one of the kind of big things we wanted to do with Aura was really explore how to make the game less about finding that optimal strategy, that optimal path, and really bring in ways to make it more meaningful to the player, make it unique to themselves. So Розробники пояснюють, що зосереджувалися, створюючи Ару не на тому, щоб ви знайшли якусь оптимальну стратегію для досягнення ультимативної цілі, як це є в цивілізації, як це є в інших іграх, які її уподібнюють, а саме зробити щось, що вартісне для вас, якусь розвинуту культуру, яку б ви вважали надкрутішою. The expression of the game to manifest itself in a way that felt authentic and cool. So we've spent a lot of effort on making sure that the choices that you make are expressed in a visual way. And so you're going to see your citizens doing things О, це моя улюблена частина. Ми можемо спостерігати за містом, як воно розвивається, як наші поселенці роблять якісь речі, живуть, власне, ходять, молитися богам, дістають воду з крамниці, везуть свої пожитки з одного кінця міста в інше, на базар, тощо. Ці штуки дуже класно додають атмосфери, я їх дуже люблю в Ано. Я пригадую, що вони класно працювали в Age of Empires, навіть Stronghold, вони приємненько виглядали. Тому так, я цього прям буду чекати. Олега не видно останні дні, тому я не думаю, що він сьогодні прийде. В принципі, він і не обіцяв, так що насолоджуйтеся нашою з Антоном компанією. Я зараз передивляюсь початок стріму і поки що не бачу там жодного нового проекту, який вони могли сьогодні показати. Вони в нарізці перед цим навіть не показували нічого. Мені здається, вони просто нарізали те, що вже показували, ніби натякнули, що це наступний рік Xbox. Тому всі надії на показ Stalker 2. Всі чекають на показ Stalker 2, але я в ньому не дуже прям впевнений. Так, дивіться, частково це був переклад, а в інші моменти я говорив від себе. Я перекладав буквально одне питання з того, що вони тільки що говорив. На жаль, я не Олег, тому я не володію дивами синхронного перекладу, але я можу доволі швидко перекладати те, що чую після того, як речення закінчилось. Да. І не прямою мовою, а просто своїми словами. The big one, of course, is going to be a complete game, and that means story, right? You know, from beginning to end, you can play through, you know, why are you here? Who put you here? Yeah, exactly. And how are you going to get home? Зараз нам показують Grounded, який, як я розумію, уже там прям повноцінний. Розробники називають його прям закінченою штукою, з доповненням, з усіма приколами. Ви можете сісти і почати досліджувати цей світ та лякатися пауків, якщо у вас є арахнофобія. One of the things that we did early on was establish the art style of Grounded. Things started like coming to life as we did the initial prototypes
and like seeing some of the cool things, like the first time we added like the spider into the yard, seeing the reactions of people in the office, like even like jump scares, like people screaming. Зараз розробники просто сидять і рефлексують на рахунок розробки граунду, того, як вони її під чуть створювали в перших етапах, коли вони тільки додали павуків, і всі в офісі були налякані цими павуками, наскільки вони класні вийшли. І пригадую, що під час наших стрімів хлопці теж прям таки реагували з легким острахом на павуків, бо вони були страхітливі. Grounded вже був доступний в якомусь форматі. Я пригадую, що ще рік тому він десь був, його стрімили, його показували, його грали. В нього там навіть досить швидко зменшився типовий онлайн денний. Потім він просто зник з інфополя, і от зараз він знов тут. Він був в дочасному доступу. Тобто можна було грати, але Early Access був. Зараз офіційний фінальний реліз з датою. І як я пригадую, цей дочасний доступ він був у кімпасі весь час, тому ви могли, напевне, і зараз ви можете сісти і пограти в нього, в той контент, який вже доступний. I know a lot of players are just waiting for the story to be finished to finally jump into the game. People who played the game previously are also like holding out for more content. I think it's just going to pull a lot of people back in and gain a lot of new players. So Adam, we have the Broodmother from last year. It was like our first big boss. And then we came out with a bunch of mini bosses like Termite King and the Assistant Manager. But in this trailer, зараз нам покажуть якийсь набір міні-босів гри, босів, того, як відбуватимуться енкаунтери з ними. A big ask from players that they want to see a praying mantis in the game. They've been asking for this for a long time. Anything else that the players can get excited about? Гравці дуже просили богомола в грі, богомол в грі з'явився. But there's more to come, right? Like potentially many boss fights that we have planned for the full release of Grounded. There's a lot more secrets and other things to uncover. Також розробники кажуть, що в грі буде чимало секретів та різних дрібничок, які не розказують, які вам доведеться, у вас буде можливість така знайти їх самостійно, здивуватися, їм поділитися з людьми в мережах, і це стимулюватиме ваші комунікації, позитивне інфополе довкола гри. Всім буде весело. I just hope that players and the community understand how important they are and impactful on this game with us. Yeah, we're so thankful for everyone's support along the way. It's been an amazing journey. Ніби достатньо в них кадрів для цього цієї нарізки, але оці лазери, які крутяться на крутилці посередині, показують вже втретє. I agree. Best community ever. Yeah. От вони вказують, зокрема, під назвою, що уже 10 мільйонів гравців порпаються в багні на задньому дворі. А тепер Microsoft Flight Simulator. So I got a call from my good friend York Newman, the head of Microsoft Flight Simulator. He told me it was imperative that I meet with him. So I'm in this helicopter, we're flying to this location, we're on our way. Ну, зараз цей чоловік летить на зустріч з керівником проекту Microsoft Flight Simulator на інтерв'ю. Нагадаю, що неділю нам анонсували, що восени вийде велике оновлення до гри, велике доповнення, яке святкуватиме 30-ту, здається, річницю серії, а також уже з'явилися в грі модельки окремих повітряних об'єктів пересування з Halo Infinite. Прямо в неділю вони їх додали. All right, Ferris, right across the Potomac. That's where our contact is. Are we headed towards Arlington? It's still secret. I'm sorry. Не поїхав на якусь секретну локацію, щоб обговорювати Microsoft Flight Simulator. What is this place? Oh, you'll see. Let's go. Зараз прилетять на базу месників. Look at this place. Nick, how's it going? Hello. Paris, I would like to introduce Nick Partridge from the Ми приїхали в величезний музей різної авіаштук. У мене зараз погане змовлення, вибачте. And Flight Simulator
here we are at the National Aerospace Museum. So let's talk about that collaboration. Tell me more about that. Національний музей Well, Jorg and I have космічної been talking for промисловості. more than a Напевно, це year. так He буде. was looking for me, and it turns out I was looking for him to ask the same question, which was, don't you think that our organizations have a lot in common, dedicated to bringing flight to everyone? And I was looking for the Spirit of St. Louis, which is in the Smithsonian ever since 1928. And the Smithsonian was gracious enough, they gave us a millimeter perfect scan, which is what we'll feature in the 40th anniversary edition. But as Nick and I kept talking, it was very clear, you know, the world's foremost museum for air and space, the Smithsonian, and Microsoft celebrating its 40th anniversary. It's a match made in heaven, and there's lots of things we can do. yeah, authenticity, accuracy, access, it's all there. We're hoping that if everyone has as much fun in the community with the content that we initially collaborated on, a couple of our most Серед іншого вони historic говорять aircraft про and some of різну the other aircraft велику in the center кількість are already in the функцій simulator. accessibility, щоб Maybe we can всі jump мали in with both feet рівні and do можливості more in the years to долучитися come. до цього Maybe even, who і knows, we'll go спробувати crazy, себе в we'll ролі put space пілота в shuttle. Microsoft Flight Simulator. Це дуже важливо, що про це говорять, що про це задумуються і це реалізовують. І індустрія щороку прямо зростає в цьому напрямку. Здебільшого великі видавці, які мають ресурси і можливості інвестувати в це, та Check this out. This is my favorite plane, the Junkers Ju-52 3-motor. Amazing. And that is an awesome plane. And as I look at all these planes around here, it makes me ask the question, are you going to put all of them in Flight Sim? Maybe not all of them, but we hope a lot of them. In the 40th anniversary, that's Якийсь момент дивишся і не розумієш реально, це реальні зйомки, чи це геймплей, а це геймплей. Так. Yeah, we started with the most Нагадаю, що Microsoft Flight Simulator вже вийшов на консолі Xbox чинного покоління. Звісно, гра має якісь послаблення для того, щоб працювати справно і стабільно на консолях, а не на ПК з ультрапотужностями high-end залізну, але все одно вона там виглядає чудесно, і якщо у вас немає там якоїсь надпотужного ПК, щоб його запускати, але є Xbox Series S, ви можете долучитися також. Tell me. It's the United States, and it's huge. We have a dozen cities, a new height field, brand new aerials, new missions, new airports. Майпіп вдало нагадує, що в разі чого ви можете взяти в Microsoft Flight Simulator найбільший тутешній літак та врізатися на ньому в Кримське місто. It's a famous plane, and that's also launching today, and it's a great coincidence. It's actually a huge coincidence. Jorg's been working on that Beechcraft since before we met, but it's a great example of how much we already had in common. So Jorg, what can we expect the rest of the year from Flight Sim? Так, Resteam чат мені підказує, що схожі коментарі з Ютубу перестали литися на Twitch, але я подивився, що на Ютуб вони в інший бік ллються, і так, якщо ви коментуватимете на Ютубі, я можу не бачити ваших коментарів перед очима, тому що вони мені не відображаються. Будь ласка. Yeah, so we're celebrating by bringing back some of the planes from the old Sims, like from Flight Sim 10, 9, 8, even before that, and we're restoring some of the old missions, and we're bringing back some of the airports that were in those editions. So it's a real celebration of the franchise. До гри повернуть якусь кількість аеропортів та завдань, які були раніше в серії та не попали в Microsoft Flight Simulator останнього зразка, тобто контент збільшиться, і, зокрема, ж додадуть гелікоптери, на яких ви зможете літати і досліджувати світ по-новому. Хтось вище писав, що 90 хвилин, але я особисто ніяких новин на тему того, скільки триватиме конференція, не бачу. Поки що пройшло вже 40... Вау, пройшло вже 40 хвилин, нічого собі. So it's a really cool way for us to integrate with the creator community. Now, how do I get this? If you're on Game Pass, if you already own Flight Sim, the 40th anniversary edition is a free upgrade. This апгрейд до 40-ї річниці серії Microsoft Flight Simulator буде безкоштовним. В всякому разі, для тих, хто є грає або грав в Game Pass. Today was a good day. But now, I have a need for speed. I'm headed to the danger zone, baby. Зараз в нього виростуть вуса, він полетить як Top Gun Maverick. Так, до речі, по Top Gun Maverick до Microsoft Flight Simulator теж виходило доповнення. До Ace Combat 7, до речі, теж.
У Мевріка нема вусів. Що ти несеш, Владе? Ну не в Мевріка. Я не бачив фільм, але я бачив меми, що всі після фільму відрощують вуса, або там збривають бороду, щоб лишилися вуса. Я не знаю, звідки це походить, але... Вуса там в першій частині були у Гусака, Ну Гус, так. позивний, і у його сина в другій частині. В сина, окей. Сина. Ну мені ще доведеться сходити на фільм. Мені після перегляду першої частини дуже важко переконати Катю сходити зі мною, тому що не хоче йти на продовження Томкану. Але я думаю, Ви подивились перший і вона не може вирішити піти на другий? Вона впевнена, що не хоче піти на другий. Ні, він прекрасний. Краще продовження просто не могло бути. Це той випадок, коли сіквел краще оригіналу. Не краще оригіналу, точніше, а не гірше за оригінал, отак от. Тепер нам покажуть High on Life. Це якраз гра про шутер з балакучими пухкалками, одну з яких озвучив актор, який озвучував Морті. І я підозрюю, що хтось з цих трьох прекрасних парубків це один з творців Ріка і Морті, але я можу помилятися, тому що я не знаю, як вони виглядають. Але раз він режисер гри і засновник студії, то я б не здивувався. Так, основна фішка цієї гри, власне, балакучі пушки, в кожної з яких є своя особистість і свої приколи, які вона вам буде несмішно жартувати по ходу гри, чим вас буде розважати або дратувати. Наскільки я пам'ятаю, це не перша гра, яка має таку можливість, як мінімум такі знаряддя вбивства зустрічалися в минулих проєктах. Мені згадується один з Red Faction'ів, де був балакучий єдиноріг, з рака якого ви стріляли. Але я думаю, що таких було ще десь подекуди. Other than like creative direction, creative ideas, like other than that, I lack all the skills to execute. Так, дякуємо всім, хто підписується вже зараз, і нагадую, що тисніть там всякі дзвіночки, підписуйтеся, слідкуйте з нами в соцмережах, в Телеграмі, читайте наші матеріали та залишайте ваш фідбек на сайті, в соцмережах, а якщо вам соромно, ви можете лишити, не соромно, ви соромитеся, ви можете лишити критичний фідбек прямо мені в приватні повідомлення, або надіслати нам на пошту, ми все прочитаємо, всьому приділимо увагу. Також нам важлива ваша підтримка, тому ви можете стати нашим спонсором на Ютубі, залишивши якусь підписку на наш контент фінансово. Це допоможе нам оплачувати нашу технічну сторону та працю наших новинарів, які щодня пишуть новини на сайт, щоб ви могли їх читати і бути в курсі всього, що відбувається в індустрії. Заздалегідь дякуємо. Влада, знаєш, що не соромно? Там? Не соромно підтримувати ЗСУ. Тому донайте про них і не забувайте про них. Так ось. Opens the portal door to that world that they're in. Де темна тема? Не знаю, темної теми в нас... в нас з'явилась темна тема, в нас як мінімум бренд, який веде на сайт «Повернись живим», щоб ви могли, власне, лишати донати на ЗСУ через волонтерів, які надають кваліфіковану допомогу. Він тепер чорний з білим шрифтом, тому вважайте, чорна тема є хоча б в деяких елементах сайту. За це можна подякувати Михайлу та Антону, це їхня ініціатива та реалізація. А загальносайтівська темна тема, я думаю, що вже в новому дизайні буде, який колись, дай Боже, дошового теж релізниця. Save the earth, humans are drugs, talking guns. Ta-da. Так, от один з розробників дуже коротко описав цю гру. Врятуй землю, люди під наркотою, пушки говорять. Здається, мені, що цільова аудиторія гри вже підкуплена цим. Я, насправді, почитаю рев'ю, мені дуже цікаво, наскільки ці пушки нормально працюватимуть в плані своєї балакучості, тому що я підозрюю, що вони будуть на жаль дратувати, якщо це десь перетиснути. Але чому ні? Ну, Тон, тебе приваблює High on Life?
Ну, ти знаєш, спочатку ні, а зараз дивлюся, думаю, а чому б і ні? Тому спробувати можна. Тим паче, якщо вона буде в пасі. Так. Ну, тут є, до речі, таке зсовування на рейках повітряних, як було колись в Bioshock Infinite. Любив цю механіку, вона дуже в динамі робить геймплей динамічнішим за рахунок того, що ви можете швидко рухатися локації туди-сюди та розстрілювати противників в різних точках. А ще, до речі, поки ми дивимося, просто говоримо, по суті, плюс-мінус ні про що, то, точніше, про все одразу, то я рекомендую ще в Стімі зайти за банером Summer Game чогось там, якось воно там називається, якийсь там фестиваль, але він не такий, фестиваль новинок він називається, о. І там дуже багато демо-версій різноманітних ігор, в тому числі і українських розробників. Про них у нас є трішечки інформації на сайті, подивіться на назви, я зараз їх не пам'ятаю. Але я до чого? Хотів вам порадити не просто пограти в демки наших українських розробників, а в інші цікаві демки, які там є. Я думаю, що кожен за своїм смаком зможе знайти там те, що йому сподобається. Я вчора туди поринув трішечки, навантажив, не знаю, з 5 демок, і з 4 вже просто отримав неймовірне задоволення. Вони дуже стильові, дуже круті. Тому, також, так би мовити, 4 з 5 непогано. А також нагадаю Антону і зразу всім нашим слухачам, які підуть качати демки, не забувайте додавати в список бажаного те, що вам сподобається. Якщо на інших платформах це не особливо важливо, то в Steam це справді важлива метрика, яка допомагає в ранжуванні і в знаходженні цих ігор іншими людьми. Допомагайте розробникам, праці яких вам здається цінним і якісним. Так, а зараз нам показали техаську різню бензопилою і not bad. Я спочатку подумав, що це якісь додаткові сцени з Квері, як вона там називається. Але це вийшла техаська різня. І вона, схоже, вийде в першій половині наступного року, тому що, пам'ятаєте, ми говоримо про ігри, які вийдуть наступні 12 місяців. А ти певен, що цього разу це теж має сенс, це твердження? Ну, на початку вони ще раз це проговорювали, тому, я думаю, не дотримуються свого... Окей. І якщо говорили, добре, питань нема. До речі, так, бензопилка — це друга новинка сьогоднішньої презентації. Порівняно з неділею. Але її анонсували минулого року. Я пам'ятаю, як ми дивились на перші кадри, і я одразу вгадав, що це за гра. Красива футболка в розробника, мені подобається. Все, що жовто-блакитне, не може бути поганим. Зараз ми говоримо про нову гру від Obsidian, Pentiment, яка несподівано не родівка, а саме детективна гра з орієнтацією на сюжет. Тобто, наскільки я пам'ятаю, головний герой — це учень художника в середньовіччі, і особливо найпривабливіший, напевне, елемент гри, найвизначніший — це її візуальний стиль, який надихався гравюрами, які в ті часи малювали літописців в книжках та використовували для розпису стін. Це такий трошки умовно дивно всратненький стиль, який багато чого загубив за століття темного, брудного середньовіччя, але все ще мав якісь свої визначні риси і є привабливим окремих моментів. Like what we imagined we wanted as far as a gameplay experience. From the beginning, I knew that I wanted to portray a community that changed over time, which meant that characters are changing over time. That's really the focus of everything. The buildings do change, but really it's the characters where you see all the crazy stuff happen. Kids that I had become attached to because it's a 4-year-old and we designed him to be a 4-year-old and then they're getting married and then I felt a weird like emotional reaction to that because I'm like, oh, baby's all grown up. Ну, тут навіть показують, як зростає з малого до старшого віку одна з персонажів гри.
Мені ще подобається те, як вони подають бабли, тобто вони подають текст таким трохи сірим, а потім його, власне, заливають чорним. Чуть-чуть. Ну, типу, він прописується. Ну так, по мірі читання. And people are always struggling with it. It's always a difficult process. And so I hope that by looking at people from the past, we can see that even though the setting might be different and the specific issues might be different, ultimately we always struggle with social change. А тепер ми йдемо до As Dusk Falls. Це гра, яка особливо акцентує увагу на свій візуальний стиль, який пропускає деяку кількість кадрів, щоб ви могли домальовувати картинку собі самі. І я не знаю, можливо, Антон зараз розкаже, як це має працювати, але поки що те, що вони показували в динаміці, я прям мені складно на це дивитися, коли персонаж або персонажка, наприклад, біжать, прямо дуже щось не то. For anyone who loves brilliant storytelling. So people who enjoy films, people who enjoy TV series. It's also a social experience and about sharing these stories with the people you love. I think we should stick to the plan. Yes, stick to the plan. I took my inspiration from TV shows, prestige shows like, you know, Breaking Bad, Fargo. I really love Dog Day Afternoon. Але сам візуальний стиль класний, тобто мені чомусь здається, що вони взяли ідею останні роки популярну серед аніматорів зменшення легкого кадрової частоти і використання цього як візуального інструменту і возвели його в абсолют. Тим самим сильно зменшивши свої витрати на художню складу. Ти про те, як це виглядає зараз? Так, ну як саме анімації будуються. Ні, ну ти що, це взагалі ніяк не пов'язано з зменшеною кількістю кадрів. Це такий стиль, він вже існує багато-багато років. А, я просто якось його не бачив, схоже. Неймовірно часто його використовують в різноманітних графічних стилях, не обов'язково в такому реалізмі. Якщо я не помиляюсь, навіть у The Witcher є кат-сцени, де щось подібне використається в Diablo і Immortals, і в третій частині завжди були подібні одна справа кат-сцени, а інша справа, коли це геймплей. Це ігрова так виглядає. Ну, не знаю, наскільки я розумію, це зараз, дивись, там є саме кат-сцени, де машини їдуть, бачиш? Там вже зовсім інакше це виглядає. Типу, от, як пояснити? Це не зменшення кадрів, це не той прийом. Я розумію. Це не той прийом, це інше. Це, типа, початок руху, кінець руху. Все. Ну, тобто тільки кадри лишилися в анімації. Це не зниження FPS. І так, автори розказують в цій нарізці, що ця гра буде сюжетно орієнтована, в ній буде величезна кількість шляхів того, як може розвинутися ця історія, і тільки гравець може побудувати свій власний. And at the end of the game, when you play, we tell you about your playstyle, and it reveals something about the player themselves, their values, and the way they interact with others. Це сміло, вони будуть розказувати після якихось там шматків гри про те, який стиль гри у вас переважає, чи ви там швидко вирішуєте, чи вам треба подумати, особливо можливо в якихось важких емоційних моментах тощо. It's a single player and multiplayer experience, so 1 to 8 players. Because we wanted to draw in people who weren't necessarily. Це може грати від 1 до 8 людей, тобто це може бути багатокористувацьким експірієнсом. І нам от щойно показували, що ви можете грати там, хтось грає з геймпада, хтось грає з телефона, і таким чином там ви всі підключаються по суті до одної сесії і проходите гру разом. You share the same character. You discuss, you make decisions, and majority wins. It's like each player і при цьому ви граєте не за різних персонажів, ви граєте за одного і того ж персонажа, і по суті, скільки б вас не було, ви граєте в демократію, хто яке рішення отримає найбільше голосів, те й буде прийнято і рухатиме сюжет далі. Ну, не знаю прямо. Може це прикольно, але якось мені... Ні, ну подібне ж було в проєкті Sony, як він там називається? Detroit Become Human таке було? Ні? Ні. Sony.
Хорор проект, там щось про поліцейських. Ні, там два проекти було. Один хорор, один про поліцейських. Здається, з чогось подібного починався Until Dawn, чи як він. Можливо, я просто за цими іграми менше спостерігаю, тому я міг пропустити це успішно. О, нам покажуть Slime Rancho. Його не показували в неділю, до речі, це друга частина, яка ще не вийшла, як я пригадую. Перша була доволі успішною, ви можете її пограти на практично всіх актуальних платформах, вона мила, дуже розслабляюча. І легка для входження, тобто вам не треба бути прям хардкорним геймером, щоб сісти і почати неї бавитися прям ух. Ні, Влад робити французький акцент не буде, тому що Влад, якщо чесно, вважається трохи неприйнятним і ще в нього погано виходить, особливо без практики. Ай, розбігаються люди, тому що нічого цікавого. Дивіться, як воно класно виглядає. Ви бігаєте, збираєте городину з одних вольєрів, потім пішете і стріляєте нею, щоб покормити слаймів в інших вольєрах. Організовуєте не знаю, свою ідеальну ферму, ранчо, як це правильно називається? Це правильно називається чухнян ні про що. Це про розслаблення, це пошук себе, пошук, не знаю, заспокоєння в своїй душі. Так само, як Stardew Valley, вона прямо дуже розслабляє. Якщо, звісно ж, ви граєте в неї правильно, не як я, в спробах максимізувати якомога швидше прибуток, тоді, так, ви будете ходити в цю гру як на другу роботу. Якщо просто зайти там потикати трошки, подивитися, як морквочка росте, то чому ні? Давай, Буріре, і якщо хтось там тікає ще теж на роботу або відпочивати, гарного вечора. Ми поки що лишаємося, я думаю, що тут лишилось півгодини. От що вони показують? Ну вони показують, що в тебе є пушка, якою ти збираєш речі і висаджуєш речі. Це весь Slime Rancher 1, Slime Rancher 2 виглядає геймплейно так само, просто графонистіше. Ігроладно нових речей я не помічаю поки що. Ой, а тепер наведи порядок, розкидай всіх по вольєрах. Чути звуки людини, яка стомилась робити це в хаті. Alright, time to get going. First trip in a while. Put this in here. Australia. Ну, нам показують тепер Буріра, який збирається йти робити роботу. Ага. Чоловік відправляється. Це не Бурір, бо у нього є паспорт, у Буріра його нема. Йому не повернули його. Так він же ж тільки летить в Австралію. Всі ці приколи треба по поверненню забрати з собою як сувеніри. Щоб мати плюшевого няшного коалу там. Я Моторс. Так, а що там в Австралії? Ну вони тільки летять туди. Цей чоловік казав, що він збирається якраз в Австралію, час летів. Ймовірно, там якісь розробники наступних гри, я просто не пригадую, що зараз Там фанфест. Мельбурні. Так, це теж одна з мейнстрімних ідей цього показу. Вони показують їхні фанфести, які вони проводили по всьому світу під Xbox Games Showcase, пояснюючи, як це для них важливо, що ігрова спільнота єднається, як їм важливо взаємодіяти з ними. Навіть Філ Спенсер приїжджав на один з цих фанфестів в одному з міст і спілкувався з людьми он-сайт. І це справді дуже круто, що вони знаходять можливості, ресурси, збирають людей, попри те, що світ досі не оклигав від епідемії, від того, що на носі економічна криза, в Україні війна, тому що Росія вторгнулася на нашу територію. Але люди знаходять собі сили і можливості рухатися вперед і творити щось нове, розвиватися і працювати на спільне благо.
О, Hot Wheels прямують до Forza. Наскільки я пригадую слів Вови, це не перший раз Hot Wheels попадають в Forza, це вже було Forza Horizon 3, здається, але тим не і було доповнення з кількома машинками Forza Horizon 4, але тепер знову повноцінне доповнення з треками і всім іншим. So we've been waiting for the right time to bring everyone another Hot Wheels adventure. Forza Horizon 5 presented the Виглядає воно, звісно ж, як цукерка. Я згадую, власне, оригінальну групу Hot Wheels, яку ми стрімили з Вовою десь взимку, здається, або восени, і прям як небо і земля. Особливо те, що показує стосовно ігроладу. В Україні фанфест Xbox буде одразу після перемоги. Якщо не приїдуть самі, ми організуємо самостійно. And set out to take on Forza Horizon's most extreme racing yet and prove yourself a Hot Wheels legend. Let's go. As well as the iconic orange Hot Wheels track, you'll take on new driving experiences across gravity-defying magnet tracks, as well as ice, water flume and... Поясню, що крім класичного оранжевого треку Hot Wheels, тут будуть різні типи треків, як от магнітні, лідяні, вогняні, в яких вам доведеться їхати, враховувати їхні особливості та, власне, заїжджати в ці прекрасні, іконічні Hot Wheels'івські кільцеві, я навіть не знаю, кільцеві сегменти, напевне, які прокручуються в повітрі спіралькою. The ice cauldron, where frozen tundra drips into the glistening molten lava. In Forest Falls, you'll see a tree canopy towering over epic waterfalls. And finally, the visually stunning and exhilarating Horizon Nexus. Показує, що все це буде відбуватися в різних середовищах, тобто десь коло вулкану, десь коло якогось антарктичного кола, десь в джунглях. І це все буде однаково красиво, судячи з того, що нам демонструють на екрані. You'll have the freedom to design, build and share using the new Hot Wheels Creation Kit. That's over 80 new track and stunt pieces that instantly також нам дадуть можливість самим створювати ці треки з понад 80 доступних елементів різних і ділитися ними з ком'юніті та запрошувати друзів покататися або там просто якихось рандомних людей покататися, оцінити та отримати задоволення на вами власноруч створених треках. Can you tell me a bit more about the cars? Yes. So we have 10 new amazing cars coming to the pack. В рамках доповнення в грі з'явиться 10 нових чудових машин, серед яких 4 Hot Wheels'івські машинки, як я почув. The Baja Bone Shaker and the Chevrolet Hot Wheels Copo Camaro. Forza Horizon 5 Hot Wheels introduces the most extreme tracks we've seen yet in Forza. So we've added some new extreme track toys and hypercars to go with them. That's fat. I want to call out the Hennessy Venom F5 and the Mosler MT900 GT3. Their speed is unlike anything we've seen before. So we know Forza Horizon 5 fans naturally love co-op, so how is that continuing in Hot Wheels? So, in a first for Forza, you can join up with your friends and play from the very start of the experience in co-op. You and your friends will then take on a new campaign. Зіграти в це доповнення можна буде як самому, так і з друзями самісінького початку в коопі до 4 людей. You can also choose to take on the world in Horizon Open or team up with your friends to take on a team of drivatars in the Horizon Tour. В принципі, це не думаю, що це якась новинка, тому що Forza Horizon 5 теж передбачає кооператив і можливість кататися групою. Releases on July 19th on Xbox Series X and S, Xbox One, Windows PC and Steam. Mike, thank you so much for joining me. Ну і звісно ж, гра, це доповнення вийде восени для Xboxів та ПК. Ні про які інші платформи мова не йде. О, Fall Guys. Нагадую, що Fall Guys, здається, через тиждень 21 червня має стати фрі-ту-плейним та вийти на Switch. Власне, тому його вже вдруге показують за цей цикл презентацій, хоча, здавалося б, грі вже доволі часу і якогось надзвичайно великого нового контенту не з'явилося. Боже, мій цей костюм з ромашками мені шалено подобається, він такий класний. І зараз зразу після цього нам покажуть Deep Dive Minecraft Legends, якщо я правильно пам'ятаю підзаголовок, це Real-Time Strategy по Майнкрафту. Як би це
дивно не звучало, але тим не менше, зливи підтвердилися, тому що за кілька днів до презентації недільної була інформація, що, ймовірно, цей проект в розробці, його, можливо, покажуть неділю. Це сталося. Правда, неділю показали там буквально, типу, крихітку. Чуть-чуточку. А от і костюмчик Halo з Fall Guys. Красивий. Master Chief. А другий, я так розумію, це головний поганий з Halo Infinite, якого я не запам'ятаю. І ще 2 буде. Ну, гарно, чому ні? Костюмчики жирних спартанців. Привіт всім, хто долучається. Показали, в принципі, не так, щоб дуже багато. Показали Slime Rancher, Вальгайм для консолей, показали, може, дай мені пам'яті, техаську різню бензопилою. І більше деталізували окремі проекти. Everyone on the planet's played Minecraft at this point, but that wasn't enough for you all. You all went and made Minecraft Dungeons, and now we're moving on to the recently revealed Дякую всім, хто продовжує підписуватися. So one, tell me a little bit about what it means for the team to actually be able to reveal the game, and then two, just let us know what Minecraft Legends is. Well, we are so excited to finally be able to talk about this game with the world. We've been working on Боже this мій, game цей for some time now. дуже стомлений чоловік, Minecraft який я Legends звичайно is після an роботи action дуже strategy game. It's set в in the захваті від Minecraft факту того, universe. що вони нарешті діляться And інформацією in про order to Minecraft build Legends this, і нам we показують really багато wanted нових to ігрових partner кадрів. with a great company that understands strategy games. And so that's when we reached out with Blackbird Interactive. And in doing so, we were able to create Окей, вони скооперувалися з якоюсь ігротворчою компанією, яка дуже шарить з РТС, щоб створити сам Minecraft Legends з таким крутим, як він є. Я назви не почув, але щось мені підказує, що вони зв'язувалися з розробниками Age of Empires, тому що вони найближчі до них по взаємно. And so as you explore these lush biomes, you collect resources, and then you use those resources to build defenses from these По суті, very cute тут буде збір ресурсів, ви будете бігати, збирати ресурси, власноруч, щоб будувати укріплення і оборонятися від всіх цих паршивців, засранців, які будуть нападати ордою на ваші укріплення та намагатися знищити все добре в цьому світі. Trying to make a game that's both for fans of Minecraft that exist and new fans coming in. Minecraft can go in so many different directions, I feel like, with a new game. What made you choose action strategy? Well, really it was many years ago as a group of folks at Mojang sitting around talking about what game genres they really enjoy. And action and strategy were the most popular ones that came up. And so we started to think about who we could partner with to build that experience. And that's where we came into Blackbird Interactive. And that was back in 2018. And, the project was codenamed Badger. And an interesting little fact for many of those people that might follow Minecraft, if you go back to Minecon 2018 and you look at the shirt that Jens Berenston was wearing, you'll see a graphic on there, and it's in the shape of a badger head. And really, that was meant to be an Easter egg for years forward, which here we are now. I gotta say, I love a good Easter egg. Now, where would you say that Minecraft Legends fits in the overall Minecraft universe? Well, the Minecraft universe is just always growing and expanding, and if it's not from our partner, Я нарешті почув, з ким вони закооперувалися. Вони закооперувалися з Blackbird Interactive, це студія, яка до цього створювала Heartspace Shipbreaker, Crossfire Legion, Homeworld 3, тобто, Homeworld ясно, Crossfire Legion окей, а Heartspace Shipbreaker — це нещодавно вийшла гра про розпилення космічних апаратів. No? Okay, I won't pry any more, but tell us when the game is coming out and where we can keep up to date. It's coming out in 2023 on PC and console on Xbox Game Pass. And if you want to know more, just Minecraft Legends вийде в 23-му році, схоже, в першій половині, так як ми говоримо про ігри, які вийдуть в межах року, і вона вийде на ПК та Xbox зразу в Game Pass. Що, в принципі, очікувано. І знову до фанфесту, який тепер в Торонто.
Знову ж таки, дякую всім, хто підписується, дякуємо всім, хто з нами, нас вже 116 людей. Нагадуємо, підписуйтеся на нас, читайте нас, лишайте нам нам фідбек, хай навіть критичний, можете писати його в особисті або на пошту. Підписуйтесь на нас в телеграмах, в соціалках, будь-де. І також ви можете стати нашими спонсорами, тиснувши кнопку на ютубі спонсорства та залишити якісь кошти, які допоможуть нам оплачувати нашу технічну частину та оплачувати працю наших новинарів. Втім, не забуваємо, зараз в Україні війна, Росія вторглася на наші землі, і нам потрібно підтримувати наших захисників, тому не забуваємо донатити в тому числі на ЗСУ, і нагадуємо, що всі донати, які приходять до нас під час стрімів, на стріми, тобто це через сервіс Дяка, зокрема, посилання на які ви, напевне, можете знайти десь легко на Твічі, я погано орієнтуюсь в Твічі, всі їх ми відправляємо на ЗСУ. Щодо фонду, не знаю, можливо, Антон скаже точніше. Не скажу, бо я все прослухав. Ну і нехай. Я розказував, що треба підтримувати нас, донатити нам, а також підтримувати ЗСУ і донати ЗСУ. І всі гроші стрімів ми відправляємо на ЗСУ, але я просто не знаю, куди саме. Теж, це, мабуть, до Віталіка більше. Окей. Зараз нам показують нарізку... Я займаюся іншими донатами. Окей. Зараз нам показують нарізку з багатьох індюшок, які виглядають... цікаво візуально, це те, що їх точно поєднує. І прямо дуже яскраво. Так. В чаті нам підказують, що мова йде про «Повернись живим» Притула, ну, що очевидно було, але я був не певен. Ну, я теж не був певен, кому конкретно, можливо, Віталій відправляє це прямо напряму на рахунки державні, які Нацбанку прилюднював. Тому... По Hollow Knight в неділю показали трейлер Silk Song і вже, здається, навіть показали дату релізу, ні? Я не пригадую. Точно був трейлер Silk Song, подивіться на ютубі, подивіться в підсумкових статтях на нашому сайті, ми опублікували статті з усім найцікавішим з недільної презентації, там точно є про це інформація. Silk Song був чуть не відкриваючою грою, одною з перших, які показав. Sarah, it's so great to have you. It is awesome to be here and so good to see you too. Yes, I'm super excited for this conversation because as we know, game creators are crucial to Xbox's success, and whenever you talk about them, it's with such like passion and tenacity. I love it, and it sounds super important to you and the rest of Team Xbox. So Оця конкретна ведуча мені виглядає як героїня Far Cry New Dawn, от з цією курточкою з рожевими акцентами, плямами на ній, і з другою частиною зачіски, тобто перша біла, а друга, здається, теж якоїсь такої скришого кольору, здається, теж фіолетового, і це дуже так дає вайб Far Cry New Dawn. Але зараз загалом говорять про те, що девелопери є важливою складовою ігрової індустрії, про них не слід забувати, про всіх цих неймовірних творчих людей, які покладають своє життя і велику кількість часу на те, щоб створювати найкращі можливі досвіди для нас, геймерів, та працюють по багато годин, особливо зараз, цей складний час, коли були карантини, зараз війна, і все складно, економічна криза на носі, і навіть в цих складних умовах вони продовжують творити, зокрема, продовжують творити і реалізовувати свої мрії наші українські розробники, про які згадували на Future Games Show в суботу, здається. Новини про цих розробників і про їхні ігри чекайте на сайті, вони вже навіть написані, наскільки я бачу, просто їх треба після цього шоу, після трансляції почитати і опублікувати. Знову ж таки, дякую нашим прекрасним новинарям. Like PAX or E3, and you would go to the show floor and you get to play a demo or a piece of the game, and the developer will be це right теж there наша next to мрія, you, talking to you about their якого запрошують на experience, всі ігри і asking you to try виставки та things out, просять asking рев'ювати your ігри, feedback. And that was one of the things I і loved the most вишуковується about в those чергу, тому що у нас experiences. немає ресурсів We just don't рев'ювати have прям them все-все. as much anymore, you Так, know, in і з the way великою that the world кількістю has прибутків, які ми And so we можемо thought, gosh, how can we make направляти Game в наш Pass like розвиток, that? Like, розвиток how ігрової can we індустрії, use the і power of також Game підтримувати, Pass, all the зокрема, great нашу армію та discovery інші and player креативні engagement індустрії в that's in Україні. Я it, думаю, and це how було б to чудово для create нас for була така creators that можливість. opportunity to engage with fans early as they're creating their game, and also for players to get to experience something that they're really anticipating.
And so that's what we're going to do. We're actually going to have a program that enables developers to take a piece, a Ну, level of ймовірність their того, game, що покажуть and put it into Stalker з game кожною paths, хвилиною so they менше, can get that тому kind of feedback, players я can б на це engage with знову ж them. таки And we сильно know не it's a lot of розраховував, work тому sometimes for developers to do чекаємо, that, so we're also побачимо, going to але compensate them for their participation in the прям program. I'm so не факт, excited не for факт what's дуже. going to come when we Достатньо launch сьогоднішніх that. чудових новин, чудових вже пак вчорашніх, про те, що Stalker 2 не буде російської озвучки, лишить субтитри, так, але дубляж скасували, і можна аж досі чути відголоски полохань з боліт і насолоджуватися, підкріплятися. Це прекрасно. Yeah, we think about it all the time, frankly, as Microsoft, as Xbox, in my team in particular, because creators is core to everything we do. You know, if you think about a game, it enables you to experience a perspective, a point of view, in a way that is deep and immersive, unlike any other form of media. So the importance of everyone having an equal opportunity to share their story and their perspective through a game, and what it means to shaping our perceptions, to what we talk about, to what we believe, to broadening our perspectives, is critical, and we think about that all the time. So Не продовжують говорити про те, що дуже важливо, щоб різноманітною була спільнота девелоперів, різноманітною була спільнота гравців, щоб кожен мав можливість розказати свої історії, пізнавати історії, які створюють інші, ділитися своїми враженнями та будувати своє власне сприйняття. За це ми, зокрема, і любимо відеоігри, тому що вони такі різноманітні та всі прекрасні. Ну, не всі прекрасні, звісно ж, завжди маємо якісь не дуже прекрасні приклади, як от Fallout 76 на старті, який я згадував на початку трансляції, але все ж. Також наголошують на тому, що дуже важливе спілкування в ком'юніті розробників, та і взагалі в будь-якому ком'юніті дуже важливе спілкування, щоб ми ділилися якимись ідеями, якимось баченням. Це допомагає черпати натхнення одне від одного і знаходити сили, рухатися вперед. Тому ми так просимо лишати фідбек і цей зворотній зв'язок нашій команді, щоб ми розуміли, що вам подобається, що не подобається, що ми робимо добре, погано, можливо, щось можемо робити краще, і ми цього просто не помічаємо. Можливо, ви захочете запропонувати нам свою допомогу, ми також погодимося, це буде приємно. Спілкуючись з вами, ми черпаємо натхнення рухатися далі та продовжувати творити. Бачите, що ви нас читаєте, слухаєте і розказуєте про нас своїм друзям. Дякуємо вам за це. А також лишайте спонсорські донати нам та ССУ. Це теж дуже важливо. We were talking earlier about the importance of people being able to tell their story through a game and how incredibly powerful it is. I mean, when we were talking about that, I was thinking about an experience we've had as a team that's been very touching for me. So, you know, a couple years ago, we started really consciously extending the depth and breadth of content that we have in the Xbox ecosystem. And it was through that that I got to know the team making Stalker 2 really well. And I actually got to intro that game от і Stalker, добрий день. Xbox Game Showcase, and it was just incredible. And you know, the thing was, when I was looking at that game last year, and I was looking at the story that they were telling, and they were talking about the beauty of the land, Це старі футажі, вони вже були. Показують, як вони записували motion capture. Але вони тут з'явились там. Елементи зі щоденників розробників. You know, recognizing that that team is Ukrainian, they were based in Kiev. Looking at that story and what they were showing to the world just feels entirely different and far more poignant and visceral to me. You know, this is a team who's talking about their culture, talking about fighting for дописують, як важливо те, що команда Сталкера говорить про їхню, про нашу з вами їхню культуру, націю, про якісь речі, які цінні нам, як вони їх транслюють через свій проект до міжнародної аудиторії. It's an honor, frankly, to be part of this industry and to have the opportunity to uplift their voices and to let their story be told through a gaming experience. Ця пані пояснює, наскільки велика честь бути частиною цієї індустрії, піднімати їхній голос, поширювати його на індустрію. Правда, вона називає російсько-українську війну ситуацію в Україні. Тихенько, дивись, зараз буде. А от і дивись.
1-3. Есть. Здесь кипела работа, идеи, она не останавливалась. 3 месяца назад началась война России с Украиной. Що код робочий день починається з тривоги. Під час сильних обстрілів ми біжимо в укриття. Це переноска для мого кота, який загинув ще в перший тиждень війни. Ходиш вечором, сирена, виходиш днем, сирена. Днем еще работать надо, поэтому особо не выйдешь, а вечером все время вот так. Це моє робоче місце. Вже 3-й місяць я живу і працюю в коридорі. Зі мною живе одноокий пес, врятований з-під обстрілу в Гостомелі. Зараз мені важко писати квести про війну, коли вона йде навколо. Так работа в перерывах между сиренами і волонтерськими задачами. Світ ще побачить, наскільки в нас класна культура і в тому числі наскільки класні ігри ми можемо робити. Меня зовут Александр, я являюсь сотрудником компании ЖСК. Я с Мариуполя. С начала боевых действий была потеряна связь с моими родными и близкими. И это непередаваемое ужасное чувство, когда ты не знаешь, живы они или нет. Я Дмитро Ясенєв, розробник Сталкера. Ніколи не міг уявити, що в 21 столітті в центрі Європи може статися повномасштабна війна. Я Олексій Іванов, ком'юніті-менеджер проекту Stalker 2. Зі зброєю в руках захищаю свою країну від російської агресії. Привіт, я Макс, наративний дизайнер гри Stalker 2. Після перемоги я до неї повернуся. Побачимось на релізі. Слава Україні! Last question, Dr. Dallin. Are you sure the perimeter surrounding the zone is really enough? If a powerful emission were to occur, we would... Listen, the zone has remained stable for years. Besides, we didn't establish the most advanced institution in human history without first guaranteeing its safety. As the head of the Scientific Institute for Research of the Chernobyl area, or CERCA for short, I believe the wonders that we will bring to the world far outweigh the potential risks. How big are these risks exactly? The zone reveals a whole new world. We can stick with the old one, fearing change. But tell me, do you want our descendants to remember us as cowards? Or as those who dared to venture forward to a new, better humanity? Evacuated. I remind our listeners that a similar incident happened in our region quite recently, ruining homes and livelihoods. However, city officials urge people to stay calm, assuring them the situation is totally under control. Ну що, вирішили ремастер зробити? Ну що, прям воно? Бо я так і не бавився перший став.
Це якась епоха, яка пройшла повз мене через мій слабкий комп'ютер типу. Чорнобиль. Ну, це більше відсилочка була. «23-й рік офіційно. Ну, оце я розумію. Згадка, показали. Пояснили. Гарно. Це Пояснили. було гарно. Це було дуже гарне закінчення. Так, як мінімум. Це я розумію. Ну що ж, як писав хтось в чаті, це зайняло близько 90 хвилин, і Xbox Game Showcase Extended, їм таки треба було трохи скоротити назву, закінчився. Ми побачили з новенького, ми побачили те, що Valheim вийде на консолі на весні 2023 року, що буде техаська різня бензопилою, щось мені знову таки показали. Здається, те, що вона вийде на початку 2023 року. Вийде Slime Rancher 2 зразу в Game Pass, і ось нам показали вступ до Сталкера та звернення від команди GSC Games World до світу з закликом підтримувати Україну. Ніби небагато в сумі, але слухайте, це Extended шоу, яке було зосереджено на тому, щоб поспілкуватися з творцями ігор детальніше і показати фан-фести, які створює Xbox, і я залишився задоволений. Ти як, Антоне? Ну, з того, що побачив Сталкер, це те, що я... Не те, що б хотів побачити, а те, що я запам'ятаю з цієї всієї презентації. А так, нічого нового не показали, все було відомо, плюс-мінус, все зрозуміло. Просто більше подробиць саме про конкретні проекти, що мені, по суті, не дуже цікавлять. А так, окей. Окей, тоді ми будемо по чуть-чуть завершувати. Дякуємо, що ви були з нами. Вас навіть зараз поза 100 людей, вас 117, судячи з моїх приборів. Дякуємо, що ви з нами. Ще раз нагадую, підписуйтесь на нас в соцмережах, підписуйтесь в Телеграмі, заходьте на сайт, читайте наші матеріали, залишайте фідбек у будь-якій зручній для вас формі. Дивіться наші відео на Ютубі та стріми на Твічі. А якщо ви маєте можливість, підтримуйте нас, ви можете стати нашими спонсорами, підтримувати нас фінансово. Це дозволить нам оплачувати нашу технічну сторону та працю наших новинарів. При цьому не забуваємо, що ми в стані війни, на нас напала Росія, українські захисники обороняються щодуху з усієї своєї сили, і вони теж потребують нашої підтримки. Не забудьте донатити чи то на офіційні рахунки Нацбанку, чи на фонд «Повернись живим», чи на фонд Сергія Притули, чи на будь-який інший фонд та волонтерів, яким ви довіряєте, яких ви вважаєте як вартими ваших донатів. І все буде Україна. Гарного всім вечора. Бережіть себе. Па-па.